Всім привіт! Поспішаю повідомити, що 30 травня вийшла нова пам'ятна монета номіналом 2 євро, присвячена Україні. Це вже третя монета 2 євро, присвячена Україні. Попередні в мене вже є, від Естонії та Литви. Огляд на них вже є на моєму каналі, посилання будуть в описі до відео. Випустив цю пам'ятну монету Банк Латвії. Інформація про неї з'явилась ще в 22-му році, і планували випустити її на початку 23-го року, але якось випуск затягнувся. Монета має назву «Соняшник для України». 15 тисяч монет випустили в сувенірній упаковці, у підвищеній якості. Кошти, отримані від продажу цієї монети, будуть передані Україні. Тираж монети в звичайній якості – 400 тисяч штук. Реалізуються вони у ролах по 25 монет за 50 євро. На аверсі монети в центрі зображено квітку соняшника, як символ сонця, світла і надії на майбутнє. Автор графічного дизайну монети – Кріш Салманіс. Над соняшником напис «Слава Україні», а внизу напис «Латвія 2023». Україна є найбільшим в світі виробником соняшнику та експортером соняшникової олії. Соняшник зараз не тільки важливий з точки зору національної економіки, а також став як символ миру. Вперше в Україні висадили соняшники як символ миру на Первомайській ракетній базі на честь виведення ядерної зброї з країни. Нині соняшник використовують у всьому світі, щоб показати єдність з українським народом. На сайті Банку Латвії встановили ліміт на придбання цієї монети – до 7 штук в сувенірній упаковці та один рол монет в одні руки. Але, на жаль, в Україну напряму звідси замовити неможливо. Немає доставки в Україну. А самі роли монет продають з доставкою тільки по Латвії. Тож будемо чекати, поки монета з'явиться на інших площадках. Якщо у вас є знайомі в Латвії, поспішайте купити через них, може потім поділитись. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.